хотілося, щоб мешканці трохи краще чули ще, бо вони так трохи трудно адаптують до соціальної частини в Польщі. І дещай дуже радісно, що ми разом з мешканцями і разом з Zespołem IOM тут. І це просто п'єнтна ідея. Я сам українка, я сам теж приїхала по війні, і то попросту для мене така допомога для моїх родаків. Ну, то просто супер, що вони мають таку можливість прийти дійсно в музей щастя. Дуже класна ідея те, що команда і дівчата UAM організують такий вихід в музей, такий класний, де можна отримати дуже багато позитивних емоцій, в першу чергу для дітей. Їм це потрібно, ну і нам, батькам, також дуже потрібно. В планах немає залишитися в Польщі, але в даний час є бажання тут побути, пожити, і тоді з часом вже, як буде спокійно, тоді вже повертатися додому треба.